цієї сторони знаходиться школа. 6 будинків пошкоджено, ми бачимо, в якому вони стані. Мене звати Юля, це мої дітки Георгій і Олександра. Ми приїхали з України, можна сказати, з міста Рівного. Ми проживаємо там поблизу, на околиці. 20 днів ми знаходилися вдома, оскільки очікували, що війна закінчиться, тому що, в принципі, в нашому регіоні було більш-менш спокійно. Але 14 березня, десь за 2 кілометри від нашого будинку, пролунав вибух. Знищили нашу телевежу. Ми проснулися десь о 5-й годині від сильного вибуху. Сховалися з дітьми в підвалі. Нас перебувало в нашому будинку 11 чоловік, тому що приїхала сім'я з Києва, моя сестра зі своїми дітками. Ось, і діти були дуже сильно налякані. Ми могли тільки здогадуватися, що це відбувається, тому що, в принципі, таких об'єктів стратегічних біля нас не знаходилося. Але потім зрозуміли, що це телевежа, там загинуло 21 людина і 9 поранених. І в цей момент прийшло таке рішення, що я не можу наражати на небезпеку своїх дітей. Ми зібралися за ніч, зібрали речі і вирушили в дорогу. Сестра перетинала зі своїми дітьми кордон машиною. Ось. А ми йшли пішим ходом з дітками, потім зустрілися. Разом нас поселили. Поляки нам дуже допомагають, надають нам надзвичайну допомогу, і ми дуже вдячні за це. Діти зараз добре розуміють, що відбувається в нашій країні. Вони всюди ходять і розказують, що у нас війна, що ми приїхали пожити, що це не подорож. Просто ми хочемо зачекати, поки все закінчиться в нашій країні. Дуже багато людей гине. Моя сестра теж залишила будинок, вони біля Києва проживали, вони проснулися, вони біля Борисполя, в них дім. Проснулися від того, що в них вітрини вдома, вікна, і просто це дивишся, ніби як фільм, все палало, горіло. Коли бурили ці ППО-станції, то було чути, як земля здригається. Ось, теж вискочили з дому в тому, в чому були, в тапочках, взяли документи і просто вирушили в дорогу. Коли їхали в дорозі, каже, що бували моменти, що ми не розуміли, чи це вже обстріл, чи все ж таки це просто затор такий утворився. І в цей момент, коли ціла машина дітей, ти не розумієш, таке враження, що ніби твоє життя отут зараз і закінчиться. Ось, але це все відносно, там те, що відбувається з нами, це все не так страшно, як відбувається там, де зараз бойові дії. Там просто вбивають дітей,
пологові будинки обстрілюють, вбивають жінок. Моєї двоюрідної сестри, вона в Бучі проживала, маленька дитина, 4 місяці, вбили чоловіка. Він хотів забрати своїх друзів, допомогти їм вибратися, але просто передягнені, не знаю, чи росіяни, чи чеченці, точно не знаю. Вони передягнулися в наш громадянський одяг, розстрілювали, виганяли з будинків, спалили будинок, вбили чоловіка. Також вона зараз перебуває десь тут, в Польщі. Насправді деяка частина людей все ж таки чекала, хоч не хотілося їхати з країни, чекали, що все закінчиться, але мами з дітками все ж таки змушені виїжджати. Ось. Батько моїх діток теж пішов на війну, хоча і не військовий, але теж зараз захищає нашу країну, ми теж дуже хвилюємося. Ось. Але намагаємося зберігати спокій, вірити, молитися. Все, що допомагає триматися, це молитва. Вона якось стає від цього легше. Знаємо, що обов'язково це все закінчиться, просто потрібен час. Потрібно, щоб всі люди переусвідомили і зрозуміли, що не повинні вбивати люди людей. Ми всі повинні любити один одного. І насправді, як би це страшно не було, я розумію, що я не на місці тих людей, де вже втрачені батьки, діти, чоловіки, але я не хвилююся в ту сторону, щоб вони там вмерли, щоб з ними щось сталося. Просто, щоб вони пішли звідси. Я не бажаю нікому смерті, але я не хочу, щоб наші невинні люди вмирали. Найголовніше, щоб це все скінчилося. Хочемо, щоб нам допомогли інші країни, тому що нам складно. Ми маленька країна, невелика, ми не були готові до цього. У нас немає таких великих запасів зброї, але тим не менше ми тримаємося. Ця біда, вона нас об'єднала, хоча так не повинно бути. Але ми сильні духом, ми вистоїмо. Хочеться, щоб скоріше до всіх, і їх в тому числі, до росіян, дійшло те, що треба любити один одного. Не можна вбивати. Не потрібно навіть розбиратися. В першу чергу треба зупинити вбивство, а потім розбиратися якимись дипломатичними шляхами. Від цього дуже боляче, що зараз в нинішньому часі, в теперішньому сучасному світі ми, скажімо так, повернулися як ніби назад. Ми вже це пройшли і казали, що ніколи більше, а виходить, що ми все одно ці цикли якісь проходимо повторно. Треба, щоб ми всі зрозуміли, не тільки Україна, Росія, весь світ, щоб зрозуміли, що треба щось робити з цією зброєю, тому що це велика спокуса в людей, які можуть маніпулювати і робити погані речі. Слава Україні! Героям слава! Вони тримаються, наш дух піднімають. Ми, коли дивимося новини, ми просто не можемо до цього часу повірити, що наші хлопці настільки зібрані. Вони були нібито дійсно, як в один момент стали готові до цього. Підтримують нас. Для жінок наша війна заключається в тому, щоб ми зберегли наше потомство, зберегли наших дітей. Тим, що ми будемо переживати, сидіти в підвалі, легше від того не стане. Якщо ми сподівалися, що все ж таки хочеться бути на рідній землі, але якщо прийшлося вже, я казала, що не поїду до останнього, поки це не вдарило, в мене полум'я, таке враження, ніби в подвір'ї горіло, в той момент стає страшно. Тим паче, що є можливість, нас зустрічають, нас приймають. Треба просто перечекати, щоб розібралися з цим всім, щоб це все закінчилося. Слава Україні! Висилала мати сина у солдати, висилала мати сина у солдати, молоду невістку зелений лон рвати. Як не вирвеш лону, не приходь додому.
як не вирвеш лону, не приходь додому, бодай ти у полі стала тополою. Як не вирвеш лону, не приходь додому, бодай ти у полі